Фестиваль водних видів спорту на Тернопільському ставі об'єднав прихильників здорового способу життя. У день професійного свята понад 50 спортсменів, учасників водного параду, продемонстрували свої вміння і навички. Байдарки, каное, вітрильники, вейкборди пройшли Тернопільським ставом. Фестиваль водних видів спорту підтримали і представники міської організації партії блоку Петра Порошенка «Солідарність». Ідея сьогоднішнього фестивалю виникла через те, що в нас в місті розвивається дуже багато видів спорту, які пов'язані з нашим чудовим озером, з водним плесом. І ми захотіли зібрати сьогодні всіх спортсменів і продемонструвати тернополянам, які це цікаві види спорту, це і каної, і байдарки, і вітрильники. Ще раз заохотити всіх до занять спортом, особливо це молодь, показати роботу спортивних шкіл, наскільки вони працюють, підготовлюють молоде покоління. І, звичайно, що ми, як партія, зацікавлені в тому, щоб і нація була здорова. Дуже хотілося б звернутися до всіх тернополян, тобто і до політиків, і до звичайних громадян, і до громадських організацій, що ми зробили висновок і підтримали, адже ми бачимо, що наше озеро може бути не тільки звичайною красою міста, але й таким спортивним майданчиком, тобто центром, осередком підготовки спортсменів Олімпійського резерву і не тільки в межах нашого міста, області, але й в межах країни. І це дуже важливо. Тут має бути такий посил і підтримка, починаючи від громадськості, громадських організацій і до влади в місті, в області. Представники тернопільських шкіл, секцій і клубів продемонстрували свої спортивні вміння. Тернопільський став дійсно добрий тренувальний майданчик для розвитку і популяризації водних видів спорту.